Ми захищаємось від найбільш антиєвропейської сили сучасного світу. Ми захищаємось. Ми, українці, на полі бою разом з вами. І я дякую вам. Я дякую вам за те, що ми захищаємось разом, і ми мусимо захиститись. І це важливо не лише для держав Європи, не лише для спільнот Європи. Ким би ми не були, ми завжди боремось проти зневаги. Де б ми не жили, ми завжди робимо ставку на добросовісність. Про що б ми з вами не мріяли для своїх дітей, для своїх онуків, безумовним тлом для цих наших мрій є мир, мир та безпека.